Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Дуже боляче, аж різало око, було дивитися, коли під час внесення в порядок денний цього надважливого для християнської консервативної країни, де, яка стала добрим домом для людей всіх релігій, і в цьому залі є і православні, і греко-католики, і римо-католики, і іудеї, і мусульмани. Дуже соромно за тих депутатів, які утримались при включенні в порядок денний, і при цьому ці депутати апелюють до цінностей Майдану. Коли в ніч з 29 на 30 листопада розганяли спецпідрозділи студентів, коли пролилася кров, то куди побігли люди ховатися, де вони знайшли притулок? В Михайлівському Золотоверховому монастирі. Для нашого народу завжди церква була другим домом, завжди була захистом. І слава Україні, і слава Ісусу Христу! Дякую, шановні колеги.